Харківська музична театральна бібліотека презентує розповідь української народної казки «Колобок». Створено в рамках діяльності книжкового клубу «Літературна скарбничка». Оформлення, ілюстрації у техніці петриківського розпису, які створені художницею Тамарою Кудіш. Були собі дід та баба. Та дожились уже до того, що їх хліба нема. Діти просить: «Бабусю, спекла би ти колобок». «Та з чого я спечу, як і борошна нема?» «От, бабусю, піди у хишку та нас замітай в засіку, борошинці. То й буде тобі колобок». Послухалась баба, пішла у хишку, назамітала на засік борошна, витопила у печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала на вікно, щоб постигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота. Та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, колись це назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапчику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу». Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестрибає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна втечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від тебе втечу». Та й побіг. Аж йде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану ж, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, та й від тебе втечу». «Ну і пісня ж гарна», – каже лисичка. «От тільки я не дочуваю трохи, а заспівай на ще раз та сідай мені на язик, щоб чутніше було». Колобок скочив їй на язик та й почав співати. «Я по засіку метений». А лисичка там його і з'їла. Ха! Ось так може трапитись, якщо ти не слухайчик. Але будемо чемними та й привітними до одне одного. Дякуємо Тамарі Кудіш за такі чудові ілюстрації. Нагадаємо, що ця книжечка була надрукована видавництвом «Промінь» ще у 1974 році і перевидана з англійським перекладом у 1990 році. І у нашій бібліотеці вона є. Дякуємо вам за те, що були разом з нами. До нових зустрічей! І не забудьте поставити вподобайку, писатись на нас, щоб не загубити нові відео.